Олексій Суркіс – диригент, лауреат всеукраїнських конкурсів. Музичну кар'єру розпочав як гітарист. На другому курсі музичного коледжу імені Глієра додатковим предметом обрав диригування. У 2017-му вступив до Національної музичної академії України як симфонічний диригент. Дмитро Кірсов – соліст-трубач. Народився у Хмельницькій області, закінчив музичне училище, а у 2019-му – Харківський національний університет. Нині студент-магістр Луганської державної академії культури та мистецтв. Не уявляє свого життя без музики. Доброго вам ранку. Доброго ранку. Знаю, що от пан Дмитро безпосередньо одразу з потягу до нашої студії завітали, так? Так, саме так. А от, пане Олексій, ви приїхали завчасно, мабуть, для того, щоб більше познайомитися з самим колективом «Артснова», так? Тому що все ж таки, як оркестр, так і хор – це живий організм, яким потрібно керувати, і для того, щоб вони відчули цього диригента і відчули той настрій, так, який потрібно так, передати. Так, звичайно, звичайно. Ну, я приїхав за 5 днів до концерту, щоб провести репетиції. Чи вистачає от 5 днів для адаптації? Так, звичайно. А ще враховуючи те, що я не перший раз працюю з цим колективом, те, що ми не перший раз працюємо разом з цим колективом, mm-hmm. ось, то, звичайно, ну, вже третій раз набагато легше. Я знаю, що у вас навіть майстер-клас був зовсім в минулому році, так, 2019-му, так, з Вікторією Жадько, так, і саме от якраз з оркестром «Артснова». Тому вони, мабуть, відчувають вас. Так, звичайно. І ми дуже знайшли спільну мову, дуже-дуже приємний колектив, неймовірно теплий, неймовірно тепло, ось співпрацювати. От. І влітку, так, дійсно, у нас був майстер-клас на чолі з маестро Вікторією Жадько. Взагалі, як вас сприйняв Миколаїв? Чи сподобалась вам та публіка, яка вас слухала? Так, звичайно, безпосередньо дуже-дуже-дуже сподобалося. І я вперше приїжджав в 2018 році. Ми грали Шостаковича, камерну симфонію, опус 110А. Ось, і це був неймовірний досвід, бо всі дуже-дуже добре відчували цю музику і дуже поставилися до роботи відповідально. Ось. І, власне, публіка теж дуже-дуже гарно сприйняла цей концерт. Пане Дмитре, ви в Миколаєві взагалі не вперше, не але вперше, з філармонією будете співпрацювати вперше. Так. Як це трапилося? Чи здивувались ви, коли вам запропонували? І зазвичай ви співпрацюєте з такими класичними оркестрами чи з іншими формами? Взагалі з Миколаївською філармонією в перший раз, а історія така була, якби моєї участі в концерті, дуже навіть смішна. Я просто стояв, займався на коридорі, і тут підійшла пані Вікторія Жадько і каже: «О, що це за така музика, що ти таке граєш?» Я кажу: «Та це, ну, сучасний концерт для труби Станковича». Вона: «О, прекрасно, так давай тоді зіграєш з камерним оркестром в Миколаєві». Я був дуже задоволений цією пропозицією, зразу згодився, ми зразу узгодили дату, зразу назначений був Олексій диригентом. Ось я тут. Я знаю, що от Олексій безпосередньо розпочинав як музикант-гітарист, так? А ви одразу взялися до труби чи ні? Ні, спочатку це була не труба, спочатку був вокал 5 років в музичній школі, але потім, ну, як всі хлопці, мутація голосу, я був вимушений обирати або якийсь другий профіль, або залишатися в музиці. Але все одно я вибрав залишитись в музиці, і от труба якби стала супутницею по житті. Ну, але коли ми з вами списувалися у Фейсбуці, ну, не можу не розповісти нашим глядачам, що ви написали, от можу навіть процитувати дослівно, що музика, тому що більше не уявляю себе окрім неї десь в іншій сфері, а труба тому, що не взяли в клас бального танцю, а сусідній був труба. Так, дійсно, так і було. Я прийшов записуватися, це була в нас така свого роду секція, і мені сказали, ти будеш одним хлопчиком серед всіх дівчаток. Подумай, я, так чи варто? Я подумав, прийшов додому, кажу: «Мама, я, напевно, піду на трубу». А вона каже: «Та наша тобі та труба, сину? Ну, іди ліпше спортом займись, ще чимось другим». Кажу: «Ну ні, мені подобається».
Я пішов просто сам на другий день, взяв трубу, записався і от вже 15 років граю на трубі. Не шкодуєте? Зовсім не шкодую. Що взагалі можна грати на цьому музичному інструменті? Які перспективи відкриваються перед тими, хто закінчив музичну школу, граючи на трубі, так, музичне училище? Ну, окрім того, що можна викладати, наприклад. Ну, є перспективи як соліста, звичайно, не тільки в Україні, в Європі. В Україні трішки гірше, звичайно, з цією ситуацією, як солюючого музиканта. В Європі це все більш набагато розвинуте. Але і в Україні можна добитися великих успіхів, якщо прикладати великий труд до того. Музикант, трубач, він може бути не тільки солюючим музикантом, може бути оркестровим музикантом. Це все велика практика життя, все велика робота кожен день по 5-6 годин. Угу. Пане Олексію, дивіться, у 2018 році з однодумцями ви організували проєкт, який спеціалізувався на виконанні оркестрових творів юних композиторів України. А ви самі пишете музику? Так, інколи пишу. Інколи. Але свої твори ви десь виставляєте, десь можна послухати, або, наприклад, чи грають ваші твори оркестри, якими ви диригуєте? Поки що ні, тому що як композитор я тільки, можна сказати, початківець. От, і пишу не дуже часто через те, що бракує часу, бо композиція – це така справа, яка потребує повністю всю увагу, дуже багато часу. Майже не весь час, який є в музиканта, він йде весь на композицію, маю на увазі композитори серйозні. От, а я пишу, так би мовити, тільки тоді, коли є час вільний. Mm-hmm. Тобто це або канікули, або вихідні якісь. От. Але, на жаль, це поки що не дуже часто. Що ви відчуваєте, коли диригуєте? Чи хочеться, наприклад, щось змінити в тому чи іншому музичному творі? Тому що композитори зазвичай залишають підказки, яка має бути динаміка, який має бути темп, а вам, от як диригенту, от відчуваєте, чи відчуваєте зовсім інше? Чи буває так, що хочете змінити? Ну, як повести цей колектив за собою? Тому що в них також закладено оці всі норми, які прописав композитор. Звичайно, от, на мою думку, диригент має осмислити твір так, ніби він написав його сам. Тобто, в ідеалі, диригент має знати твір досконально до останньої нотки. Тобто, це дуже відповідальна робота. І звідси випливає те, що коли я диригую, я відчуваю величезну відповідальність. По-перше, перед композитором, тому що, щоб втілити його задум. По-друге, це перед оркестром. Тобто це, коли ти стаєш за пульт, ти повинен розуміти, щоб, ну, щоб не підвести колектив, щоб він заграв так, як потрібно, підготувати все. По-третє, це відповідальність перед собою, звичайно, тому що, щоб не підвести себе, не підставити. От. І останнє, звичайно, точніше, це має бути на першому навіть місці, це відповідальність перед публікою. Тобто, щоб донести задум композитора до публіки. Ось, і це є дуже важливо. Ну і звичайно, і друге, що я відчуваю, коли диригую, це величезне задоволення. Тому що, так сказати, як сказав один диригент, диригування – це добре організований екстаз. От, і це повинно на одному рівні зі знаннями, якими має обладати володіти диригент, він має нести дуже велику енергію. Велику енергію, і це все має Ну, я цю енергію навіть зараз відчуваю. В принципі, навіть зараз, і думаю, наші глядачі відчувають. Я вас просто так не можу відпустити з нашої ранкової студії. От як це? В новому дні був трубач і нічого не зіграв на трубі. Давайте хоча б фрагмент щось виконати для наших глядачів, щоб вони, скажімо так, уже остаточно прокинулись і налаштувалися на початок робочого дня. Так.